Підбити інформаційну риску останнього дня робочого тижня ми вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 31 березня. Вітаю вас. Далі про таке. Ухвалені рішення, сесія райради, призовна кампанія, набір на службу. В очікуванні ремонту діряві шляхи, нові дерева, озеленення міста, сучасна діагностика, остання розробка приладу, виставка «Просто неба», ковані писанки, благодійний ярмарок, великодні товари. Абонплату на газ можуть переглянути. Рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг щодо введення в дію абонентської плати за газ, слід переглянути у тому випадку, якщо буде знайдена суттєва різниця у структурі платежу. Про це у себе у Твіттері написав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він також відзначив, що НКР є не підпорядкована уряду. Нагадаємо, що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і компослуг, затвердила розмір абонентської плати за підключення до системи газопостачання. З 1 квітня за газ користувачі будуть сплачувати щомісяця незалежно від фактичного обсягу споживання. Відповідно до рішення комісії, споживачам будуть нараховувати плату за газ як товар, а також окремо абонплату за користування приєднаними потужностями. За оцінкою НАК «Нафтогаз України», після встановлення плати за користування приєднаними потужностями, кінцева ціна газу для споживачів може вирости. За даними Держстату, на кінець березня українці не заплатили за комунальні послуги майже 25 мільярдів гривень. Найбільше в Україні за житлово-комунальні послуги заборгували жителі Дніпропетровщини – 4 мільярди 400 мільйонів гривень, Харківщини – більше 3,5 мільярдів та Києва – 3 мільярдів 700 мільйонів гривень. Щодо Закарпаття, то ми наразі боргуємо 941 мільйон гривень. Водночас цього опалювального сезону закарпатцям виділили субсидії на 53 мільйони. З 1 квітня в Україні новий порядок бюджетного відшкодування ПДВ. Він затверджений постановою Кабінету міністрів України від 25 січня і передбачає формування і ведення реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування на підставі баз даних ДФС і казначейства, визначення чітких даних, які відносяться до такого реєстру, автоматичне внесення заяв до реєстру, яке здійснюється протягом операційного дня у хронологічному порядку їх надходження, публікацію реєстру на офіційному веб-сайті Мінфіну. Як взаємодіятимуть Мінфін, ДФСУ та Держказначейство у процесі реформування реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування ПДВ, прописано у порядку, затвердженому наказом Мінфіну від 3 березня цього року. Він також набирає чинності 1 квітня 2017 року. У Тячеві відбулось засідання сесії районної ради. Протягом 2 годин депутати розглянули ряд запитів та звернень, заслухали звіт голови РДА, райради, обговорили стан доріг, їхній ремонт, а також внесли зміни до бюджету на 2017 рік. Більше про хід сесії знають мої колеги, тож подробиці у сюжеті. Після внесення ряду пропозицій та звернень депутати затвердили порядок денний сесії. Відтак заслухали звіт голови РДА Василя Демінчука про виконання делегованих районною радою повноважень. У нас дитячий садочок «Веселка», який роками не був запущений, вже працює. На цей рік ми запланували Углянську лікарню відкрити, і кожен рік ми будемо працювати над тим, щоб відкривати нові об'єкти, щоб покращувалася інфраструктура. Також відзвітував очільник Тячівської райради Василь Каганець. Однак найбільше обговорення набуло питання доріг, їхній стан та подальше відновлення. Наразі автошляхи на Тячівщині виглядають не найкращим чином. Ямковий ремонт подекуди точно не допоможе, кажуть депутати. Голова РДА відзначив, що роботи вже тривають і передусім капітально ремонтуватимуть автошляхи у віддалених селах. Спочатку це з німецької Мокрої, з Лопухова вниз до Дубового зробити. І в цьому році, я думаю, це нам вдасться зробити. Продовжили депутати питанням про затвердження районних програм та внесення змін чи доповнень до уже діючих. Зокрема, до районної програми «Цукровий та нецукровий діабет» на 2017-2020 роки, боротьби зі злочинністю, забезпечення громадського порядку. Відтак внесли зміни до районного бюджету на 2017 рік та розглянули ряд питань про майно. Звіт, як голови мій був, затвердили майже одноголосно. Зміни до бюджету, ми спрямували кошти, перерозподілили вільний залишок, який у нас був з прошлого року, на розвиток нашої інфраструктури для покращення умов в тих чи інших закладах. Все проголосували.
СБУ перехопило на КПП «Ужгород» 30 кілограмів бурштину. Його разом із 2000 пачок цигарок намагалися контрабандою завести у Словаччину вчора близько 18:00. Контрабанду перевозили на БМВ словацької реєстрації, за кермом був українець. Спецоперацію і затримання провів відділ К Служби безпеки України. Правоохоронці підозрюють, що йдеться про системну контрабанду за сприяння працівників пункту пропуску. Прикордонники затримали румуна, якого розшукував Інтерпол. У пункті пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону зупинили 30-річного громадянина сусідської країни і під час перевірки документів спрацювала відповідна база даних Інтерполу. Чоловіка розшукували правоохоронці Німеччини за грабіж. Затриманого передали представникам Нацполіції. Троє закарпатців із охоронної фірми, погрожуючи вбити, вимагали в іноземця 50 тисяч доларів. Працівники обласного управління карного розшуку закарпатської поліції затримали злочинців, які підсіли у машину іноземця і, погрожуючи фізичною розправою, не випускали чоловіка із його ж авто. За словами правоохоронців, невідомі кілька годин утримували його. У злочинців працівники поліції вилучили ножі, рукавиці, маски та пластикові хомути. У поліції розпочали кримінальне провадження. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває. Березень завершився, а це означає, що в Україні повним ходом йде призовна кампанія до лав Збройних сил. Передусім це стосується парубків, яким вже виповнилося від 20 до 27 років. Набирають на різноманітні спеціальності від стрілків до водіїв бойових машин. Більше розкаже Сергій Фомін. Побиття солдатів, жорстокі командири та нелюдські умови у бараках. Зранку до ночі виснажливі роботи чи то на дачі у генералів, або ж на інших стратегічних в лапках об'єктах. А наприкінці тижня обов'язково бойові дії в гарячих точках. Можливо, кожен парубок у житті саме так уявляв собі службу в українській армії. Однак реальність прозаїчніша і значно приємніша. Сучасна українська армія схожа більше на школу або університет, якщо хочете, де не просто навчають військовій справі, а виховують справжніх чоловіків, таких як, наприклад, цей Тарас, який сьогодні радить молодому поколінню вступати до Збройних сил. Ні, щоб вони не боялися, не так то страшно. Я, в принципі, теж боявся, думаю, що таке армія, що я там буду, ну, що я буду робити в армії. Не важко тут так. Людина до всього привикає. Жалкує Тарас лише про одне, що при всьому бажанні віддати свій громадянський борг державі сповна він не може. Як це не дивно, не дозволяє це зробити статут Збройних сил. Щоб срочникам можна було поїхати в АТО, я би поїхав. Ну, зараз такої можливості немає. Думаю, кажуть, що якщо 11 місяців прослужив, і можна підписати контракт на півроку. Ну, планую так. Отож, батьки можуть не хвилюватися. В зону бойових дій необстріляних хлопців ніхто не посилає. Ігор Гусів розповідає, за якими умовами відбувається набір до лав Збройних сил. І хто саме має право піти служити. Так, вам не почулося, саме право. Адже реалії такі, що в армію сьогодні набирають здорових і розумних хлопців. Недолугі уклоністи війську просто не потрібні. Всі чоловіки, яким виповнилось від 20 до 27 років, вони ну, і не мають відсрочки від призову, пов'язані прийти в військкомат або підтвердити свою відсрочку, або, так скажемо, пройти комісію, бути переданими по різним причинам до запасу, до військовозобов'язаних запасу з призовників, або пройти службу в Збройних силах. Триватиме призовна кампанія до 30 травня. За цей час планують набрати у Збройні сили не менше 500 молодих людей. Минулого року приблизно так і було. Рік по тому, весною 2016-го, ми відправили до проходження на строкову службу 62 призовника з нашого міста і району. Ось, значить, наряд ми виконали тоді на 118%, тобто у нас трошки був менший наряд, і ми його перевиконали. А тих, хто уже служив або має непереборне бажання це зробити, у військовому комісаріаті запрошують на контрактну службу. Тим більше, що зараз значно спростили процедуру підписання контракту. Якщо людина в армії взагалі не служила, вона проходить курс навчання 4 місяці, зараз в навчальному церті. І якщо проходила службу і, так скажемо,
його призивають на ту же військову спеціальність, якою він проходив службу, в строкову або по мобілізації, значить, або по контракту. Він просто приїжджає в навчальний центр, підтверджує свої навички і, відповідно, термін його навчання зменшується. Хлопці, які вже служать не перший місяць у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, кажуть, що в армії зараз значно цікавіше, ніж було колись. Постійно проводять бойові навчання, стрільби, маневри із залученням важкого озброєння, як от, наприклад, танків чи БМП, тут відбуваються майже не щодня. Кардинально у сучасній армії змінилося ставлення і офіцерів до особового складу. Офіцери ставляться до нас з повагою, дбають про нас, допомагають, повністю підтримують. Підтверджують слова Євгена і безпосередньо самі командири. Новачків у Збройних силах зустрічають добре, можна навіть сказати, із батьківським теплом. При поповненні новим особовим складом офіцери завжди дбають про їхнє розташування, дбають, щоб вони були завжди одягнені, добре їли і мали всі умови для комфортного проживання. Скандал на митному переході Ужгород-Вишні-Нємецьке. Українські водії скаржаться, що словацькі митники вимагають від них хабарі. Про це повідомляють словацькі ЗМІ, зокрема, йдеться у сюжеті словацького телеканалу «Маркіза». Факт вимагання незрозумілих платежів начебто зафіксували на мобільні телефони Закарпатці, тож виник доволі гучний скандал. У Словаччині правоохоронці обіцяють провести розслідування і покарати винних. Генконсульства Польщі в Україні, робота яких тимчасово була припинена після інциденту в Луцьку, почнуть функціонувати після забезпечення їм безпеки з боку української держави. Про це заявив глава МЗС Польщі Вітольд Ващиковський. А він також підкреслив, що країна рішуче налаштована зміцнити охорону дипломатичних консульських установ в Україні завдяки тому, що туди будуть направлені додаткові співробітники охорони. Нагадаємо, вночі 29 березня невідомі обстріляли приміщення Генерального консульства Польщі у Луцьку. Постраждалих немає. Юрій Глеба став директором Мукачівського драматичного театру. Відбулося друге, заключне засідання комісії з конкурсного відбору на посаду директора закладу. Засідання проходило за участі 9 членів конкурсної комісії, претендентів на керівну посаду та представників громадськості. Кандидати на посаду директора Мукачівського драматичного театру Євген Тищук та Юрій Глеба почергово презентували власні програми розвитку закладу та відповідали на питання присутніх. За кандидатуру Юрія Глеби, за підсумком голосування, 7 голосів «за», за Євгена Тищука – 2. У Хусті ще одна із найпотужніших автомобільних артерій міста чекає на ремонт. Вулиця Львівська протяжністю у 3 кілометри, далеко не у найкращому стані. Наразі ям тут не бракує, хоча латають їх практично щороку. Останнє якраз і спонукало міську владу відремонтувати дорожнє покриття капітально, хоча коштуватиме таке задоволення близько 125 мільйонів гривень. Тему продовжить моя колега. Вулицю Львівську у Хусті збираються капітально відремонтувати. Однак такий ремонт місту обійдеться недешево. Наразі дорожнє покриття далеке від ідеального. Роботи стартують цього року, а продовжать ремонт аж року наступного. Загальна кошторисна вартість проекту під назвою «Львівська» – понад 100 мільйонів гривень. Таку суму озвучили у Хустській міській раді. Адже самим капітальним ремонтом дорожнього покриття вулиці тут не обійдуться. Мінятимуть і водопровід, і каналізаційні труби. До слова, проектно-технічна документація на стадії завершення. А це вже перший крок до мети. Звичайно, серйозна робота нам тут нас очікує. Тому що якщо Івано-Франка ми практично частково лінію каналізацію міняли тротуари і асфальтували, робили певні переходи, то на вулиці Львівській ми практично маємо повністю зробити заміну каналізації, зробити заміну водовода, який прийшов уже в занедбаний стан, ну і нові тротуари, новий повністю асфальт і велосипедна доріжка.
Львівська – одна з найпотужніших автомобільних артерій міста, бо сполучає хуст не лише з Міжгір'ям, а й долиною сусідньою Івано-Франківщиною. Тож реанімувати шлях просто необхідно. Астрономічна сума, я не боюся цього слова, порядка 125 мільйонів гривень. Ми зараз її переглядаємо, забираємо з неї все, що можемо забрати, щоб її скоригувати хоча б на 80 мільйонів. Ну і також будемо 2 роки чи 2,5 робити поетапно, по 200-300 метрів. Завдання перед владою стоїть непросте. Реакція ж людей очікувана. Одні вірять у дива, інші – зневірені. Все це ужасно. Очень ужасна ста. Дорога, все це не можна проїхати. По цій дорозі. Іменно по Львовській і так далі по другому. А вони взагалі на хуст яке це внимання не обращають. Буває так. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що будуть капітально ремонтувати цю дорогу? Не знаю, це навряд чи, мабуть. Вони так тільки полатають і все. Угу. Як завжди латають. Ну, в хусті буває там, коли дорогу зробили нормально. Ну. Туди, як на раху їхати. Дуже незадовільний стан доріг у нас. А саме Львівська? Мова про Львівську вулицю? Львівська тим паче погана. Франка зробили вулицю, а Львівська потребує ремонту капітального причому. У міській раді кажуть, що будуть капітально ремонтувати і цю вулицю. Так, проєкт вроді вже зробили, але не знаю, правда то чи ні. Ну так говорять, що проєкт є. Угу. Надіємося, що зроблять дорогу. Коли розпочнуться довгоочікувані ремонтні роботи на Львівській, поінформуємо. А поки залишається водіям побажати побільше терпіння та витримки. Стан дорожнього покриття Іршевщини також планують покращити. Принаймні так стверджують районні чиновники. Які дороги хочуть привести до ладу цього року, з'ясовувала Яна Шершун. Невдовзі за ремонт доріг планують взятися і на Іршавщині. У фонд регіонального розвитку вже подано декілька проєктів на реконструкцію. І їх затвердження та реалізація, зі слів голови Іршавської РДА, питання часу. Минулого року вже було розпочато ремонт дороги Свалява-Довге-Липча. Цьогоріч планують його продовжувати. І, як зазначає Олександр Горін, протягом місяця реставрацію мають розпочати. На сьогоднішній день подана по фонду регіонального розвитку дорога Свалява-Довге-Липча. От, в прошлом году знаємо, що були ремонтні роботи в ліву сторону, Сваляви. От, там зараз переходящий проєкт, тобто на 1,5 мільйона плюс софінансування сільських рад будуть доділатися ліва сторона від церкви, якщо ми в Долгом находимся. И также Довжанская сельская рада приняла софинансирование, значит, будет правая сторона в сторону Липчі тоже делаться в этом году. Крім того, планують ремонтувати дорогу і у напрямку Виноградова. У фонд регіонального розвитку вже подано проект із реконструкції цього автошляху через Заріччя та Великі Кум'яти. Заріччанська сільська рада участвує в софінансуванні, то есть там певну суму вони теж денег дають, вот, будуть виділятися, но это опять же тоже просто процесс. То есть, да, дорога, потому что тоже на сьогоднішній день важна. Розглядається вопрос о ремонті дороги на Кам'янське, яка з'єднує нас з Берегово. Щодо питання фінансів, то суми чималі. Однак при співфінансуванні посильні для районного бюджету. По Кам'янському ціна питання порядка десь 1 300 000 гривень. Тот вот участок дороги, який у нас сьогодні в плачевно ужасному стані, якщо я не ошибаюсь, на Виноградова дорога, которая проходит через Заречье, там, по-моему, цена вопроса порядка 14 миллионов, но в этом году будет первым этапом будет сделано где-то порядка, там, понимаете, сейчас мне трудно судить, потому что у нас как бы спильный получается сам проект, потому что там с Виноградова будет часть тянуть, но это, как говорится, их епархия, я тут не могу сказать, и сколько, как говорится, с нашей стороны. С нашей стороны, со стороны Заречья где-то будет порядка, где-то 2,5 миллионов где-то будет выделено, потому что там где-то 1,5 выделяет, получается, держава, и 1 000 000 Заречанская сельская рада. Свалява довго Липче, правая сторона в сторону Липче, там где-то, по-моему, цена вопроса, если не ошибаюсь, там порядка 22 миллионов. То есть я сейчас говорю о капитальном ремонте, то есть там будет сплошняк нормальной толщины, как говорится, чтобы она служила долгое-долгое время. Чи допоможе непогане фінансування у прокладенні якісного дорожнього покриття, покаже час. Адже подеколи при виділенні колосальних коштів на ремонт робота підрядників нівелює всі зусилля з відновлення доріг. На Мукачівських вулицях почали висаджувати нові дерева. В управлінні міського господарства кажуть, висаджують нові саджанці, аби вони прикрашали місто, а старі зрубали, адже були аварійними. Озеленили вже і вулицю Духновича. Які дерева, яка їх вартість та що із цього приводу думають містяни у сюжеті Олександри Балух.
Нещодавно комунальні працівники провели обрізку та викорчовування дерев на вулиці Духновича. Зараз тут уже почали висаджувати клени та декоративні яблуні. Загалом же на озеленення Мукачева з міського бюджету планують виділити 4,5 мільйони гривень. Управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому зазначили, що на вулиці Духновича висадять 142 дерева клена кулястого та 8 декоративних яблунь. Мукачівці реагують на такі зміни неоднозначно. Екологічно чистий воздух буде, і красивіше не буде закидати, мусор, листя стільки не буде. Треба нові дерева, треба, все потрібно, але ж немає ні тіні, доки вони виростуть. Мені подобається. Головне, щоб старі дерева ті не перешкоджали дротам, щоб не падали потім, тому що коли старі, то таке може бути. Та я так думаю, що ми краще, вони виростуть, молоді деревчата вони виростуть. У містян, власне, чиї гроші задіяні на реалізацію проекту, думки щодо коштів на озеленення міста різняться. Втім, вони сподіваються, що вулиці стануть кращими. Я не знаю, чесно кажучи, то треба там дивитися, як робота оплачується, скільки ті дерева коштують. На капітальний ремонт озеленення вулиці Духновича та вулиці Пушкіна в Мукачеві, згідно з планом розвитку, заявлено трохи більше, ніж 899 тисяч гривень. Фактичне використання становить 825 тисяч 288 гривень. Таку інформацію надали журналістам М-студіо в управлінні міського господарства. Нагадаємо, ці роботи здійснюються коштом платників податків Мукачева, містян, які наповнюють бюджет своїми грошима. У Берегові центр міста заблокували для транспорту бетонними клумбами. Про це у соціальній мережі Facebook повідомив міський голова Берегова Золтан Бабяк. За його словами, екстрені служби матимуть доступ у цю частину міста з боку центрального світлофора. Тим часом габаритні фури і надалі їздять через місто, незважаючи на заборонні знаки, спеціально прокладений маршрут для них через Іршавський та Виноградівський райони та обмежувачі біля Кам'яного мосту. Проводити МРТ стало набагато простіше. Один із медичних центрів придбав сучасний прилад, що дозволяє проводити діагностування швидко, якісно і точно. Це апарат – остання розробка, яких в Україні всього два. Окрім того, що він безпечний для дорослих, за його допомогою лікарі мають можливість проводити діагностування недуг і у дітей. Презентація сучасного приладу у матеріалі Тетяни Легези. Час проведення МРТ скорочено до 10 хвилин, плюс можливість обстеження всіх органів, в тому числі і серця. Найбезпечніший метод і найінформативніший на сьогодні став ще доступнішим для краян. Один з медичних центрів придбав надсучасний прилад МРТ, в Україні подібний має тільки Полтава. Він дозволяє сканувати різні патології та точно їх діагностувати. Судинні розлади, новоутворення пухлини, рання діагностика пухлин без введення контрасту, так і з введенням контрасту, який є нешкідливим для людського організму. Це що стосується головного мозку. Хребет, це остеохондроз, це різні кили міжхребцевих дисків, також патологія спинного мозку, що є основним в МРТ. Органи черевної порожнини, це паренхематозні, печінка, підшлункова, селезінка, жовчний міхур. Цей список можна продовжувати від обстеження судин до постінфарктних змін та травм. Але найважливішою особливістю приладу є можливість діагностувати і дітей. Для них є спеціальні програми, які дозволяють зменшити шум процедури та врахувати розмір дитячих органів. Прилад цілком безпечний, тому таку діагностику можна проводити навіть вагітним. І ми робимо дослідження дітям з одного часу до 18 років. І робимо пренатальне, ми робимо плода, МРТ плода. Якщо зараз виконуєте МРТ, є можливість в машині зробити там, скажімо, від голови до п'ятки дослідження, побачити метастази або опухолі, оцінити їх. І від цього залежить, як лічити пацієнта, правильно? Или хорошо после лечения, после хирургии, или нуждается в дальнейшем там химиотерапии. Цей апарат – машина експертного рівня та остання розробка компанії, за рахунок чого якість та точність поєднали в одному приладі МРТ. Це є ексклюзивним, не ексклюзивним, це є одною з топових моделей розробки компанії Siemens. Ще можу похвастатися Діамет, що в Западній Україні є така машина, яка дозволить повисити рівень діагностики, а іменно МР-діагностики в Западній Україні. Лікарі наголошують, варто користуватися досягненнями сучасної медицини, адже від цього залежить здоров'я людини. В обласному центрі розпочався великодній етноярмарок. Протягом 3 днів можна придбати усю атрибутику великодніх свят – кошики, писанки, серветки, тематичні іграшки. Що цікаво, на зібрані кошти від продажу волонтери планують покращити умови для дозвілля у військовій частині 128-ї бригади. Захід триватиме до 2 квітня.
Передвеликодній настрій ужгородцям та гостям міста дарує рух підтримки закарпатських військових. За ініціативою волонтерів, в центрі міста розгорнувся великий етноярмарок, на якому 44 майстрині представили вироби, зроблені власноруч. Ідея у волонтерів виникла давно. Однак втілити її в життя зуміли самі хендмейдери, які радо відгукнулись на запрошення, розповідають волонтери. Ми спробували організувати альтернативну антишашличну ярмарку. Чому? Тому що, коли ми кинули клич по хендмейдерам, хто може підтримати волонтерів, і коли по списку у нас намалювалося 44 майстра, ми зрозуміли, що це є родзинка Ужгорода. Шашлик можна посмажити, поїхати на природі, вже й погода дозволяє. А от прийти в центр міста, послухати гарну музику, поспілкуватися з людьми, які щось вміють дуже круте, дуже красиве робити своїми руками, оце треба робити. В цьому є логіка і в цьому є саме справді сенс і родзинка нашого туристичного міста. На ярмарку можна побачити прилавки з кондитерськими виробами, ексклюзивними текстильними іграшками, ну і, звичайно, велику кількість предметів великодньої тематики від пасхальних яєць до вишитих рушників та серветок. Кожна робота по-своєму унікальна. Це власноруч і все самостійно, авторський варіант – це ужгородська сакура, вишивані писанки. Салфетки вишивані, в'язані. Треба вкласти душу і мати руку таку, знаєте, ніжну, дуже ніжну, тому що там один неправильний рух і це трісне. Просто вибираються курячі, качачі, страусині, перепелині, різні яйця, і це все вирізбляється, карвінг робиться. Зі слів самих майстринь, кожна робота вимагає терпіння та любові. Зробити ж, наприклад, таку великодню писанку не так і просто, розповідають майстрині та діляться секретом виготовлення. Основа дерев'яна йде на яєчко, починається, обмотується жгутом, викладається кава, як ви забажаєте. Можна різні викласти різну, по-різному каву, і щоб не були всі однакові, щоб були різні зернятка, як хочете, так викладаєте. Великодній етноярмарок триватиме в Ужгороді впродовж 3 днів. Виручені ж кошти, за словами волонтерів, підуть на ремонт клубу військової частини Закарпатської 128-ї бригади в Ужгороді. Також про результати ярмарку можна буде дізнатись після його закінчення на офіційній сторінці руху підтримки закарпатських військових у соцмережах. Великодня виставка «Просто неба» відбулася у Мукачеві. У центрі міста на площі Олександра Духновича презентували ковані писанки. Більше про унікальні витвори – далі у матеріалі. У центрі Мукачева виставили на огляд 2 писанки, які привертають до себе увагу містян. Поки віряни розмальовують писанки, готуючись до Великодня, двоє талановитих закарпатців вже завершили свої роботи. Але їх писанки не прості, а металеві та надзвичайно великі за розміром. Виготовляли все власноруч до найменших дрібниць, а вже скоро ці витвори мистецтва змагатимуться в конкурсі, що пройде в столиці. Художні вироби виконані в оригінальній манері, кажуть містяни. Вітражні, а також ковані елементи декору доповнюють або є основним елементом писанок. Створили писанки двоє мукачевців, які вже декілька років співпрацюють над різними проектами. Художники про свої творіння говорять стримано. Такі необычні об'єми, вона достатньо велика, і тяжело було, ну, спочатку би грати, як би у нього необычна форма, і от в цьому складність немножко була. Найважче було, щоб птиця обняла яйце. Птиця берегиня оберігає там нашу країну. Зі слів майстрів, процес оздоблення писанок був досить трудомісткий і скрупульозний. Подивитися на писанки мукачевці зможуть лише один день, оскільки їх відправлять до Києва, де вони будуть конкурувати з 583 писанками інших художників з усієї України. З 8 по 16 квітня відбудеться цей конкурс в Києві на Софіївській площаді. Самі автори кажуть, що участь в такому конкурсі вони беруть вперше і об'єктивно оцінюють свої шанси на перемогу. Прежде всього участь, показати то, що на нашому Закарпатті, в частності в Мукачеві, є такі майстри, які готові, які можуть показати своє майстерство і як-то креативно мислити. Оцінити художні вироби мукачевці вже мали змогу і залишилися задоволені. Тепер справа за експертним журі та українцями, які найближчим часом виставлять свої оцінки майже 600 не схожих одна на одну писанок. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 31 березня. І вже завтра у часі ви побачите. Немає роботи, рівень безробіття, екзотичні тварини, унікальна ферма, вироби з лози, пасхальні корзини. На цьому у нас все. Гарного вам вечора і вдалих вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соцмережі Facebook.
Побачимось.